9 вересня – рік від створення Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади. На прес-конференції напередодні урочистостей голова облдержадміністрації Степан Барна акцентував на відновленні військової інфраструктури та контрактної служби. Ситуація, яка склалася на сході держави в 2014 році, поставила за необхідне ініціювати питання відновлення нашої 44-ї артилерійської бригади. Особисті клопотання до президента України Петра Олексійовича Порошенка, за дорученням якого, за директивою Генерального штабу, була відновлена 9 вересня 2014 року на базі міста Яворів, на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, 44-та артилерійська бригада в місті Тернополі. 66 військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади за їх служби відзначили державними нагородами – 10 посмертно. Нині на сході України 98% службового складу. З листопада місяця минулого року наш підрозділ по мірі готовності по черзі висувались в район проведення антитерористичної операції. Таким чином, на сьогоднішній день бригада нараховує 6 артилерійських дивізіонів, і зовсім недавно в склад бригади був влитий наш тернопільський, бувший територіально, на сьогодні мотопіхотний 6-й батальйон. Основні акценти зустрічі – вода, питання переходу на контрактну службу, формування професійної армії. Зокрема, мова про відновлення Чортківської, Скалоподільської, Білокриницької військових баз. Що стосується військової інфраструктури, то вже готують 10 квартир в Тернополі, 15 по області. Зустрічаючись з міністром оборони, Степан Барна порушив питання про те, щоб відновити у назві бригади складову «Тернопільська». Станом на цей момент цей бойовий підрозділ виконує бойові завдання в Луганській та Донецькій областях. Від сьогодні наші військовослужбовці 44-ї бригади несуть бойові завдання, починаючи від Станиці Луганської, закінчуючи Лисичанськом. Це там служить кілька тисяч наших військовослужбовців, котрі є військовослужбовцями 44-ї бригади. Наша головна ідея в цьому випадку – показати, що наша 44-та бригада відновила свою роботу. Ми хочемо показати, що за підсумками року вона починає розвиватися. Ми хотіли подякувати всім волонтерам, котрі долучаються до відновлення 44-ї бригади. Так само, як віддати слова вдячності кожному військовослужбовцю 44-ї бригади, котрий виконує поставлені бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. 9 вересня відбудуться урочистості з нагоди річниці відновлення 44-ї окремої артилерійської бригади. Командири запрошують тернополян відвідати 9 вересня військову частину з 9 до 14 години, поспілкуватися з курсантами, військовослужбовцями, покуштувати солдатської каші.